Зустрічайте бонусний баланс від CNET. Цей оновлений та зручний модуль допоможе краще налаштувати систему лояльності у вашому клубі. Клієнтам доступні два баланси – основний та бонусний, що дозволяє їм зручно керувати своїми фінансами в особистому кабінеті. Просте та швидке налаштування дає можливість дарувати геймерам бонуси за поповнення рахунку та підвищувати їхню лояльність і заохочувати грати більше. Розкрийте потенціал вашої системи лояльності та збільшіть кількість клієнтів за допомогою бонусного балансу від CNET.